Твоїм словом знаю, ранок настає, милосердя ти утримуєш мене, тобі усе. Всі діла твої величую тебе, все на тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Боже, тобі усе, всі діла твої звеличують тебе, все на тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Боже, в тобі усе. Всі діла твої звеличують тебе, все на тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Боже, тобі усе, всі діла твої звеличують тебе, все на тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Боже, тобі усе. Звершилося, лунає слово із Христа, той, хто світ створив, відкинений за нас, помер за нас. Нове творіння, новий ранок настає, воскрес вознесений і вічно він живе. Слово вічно живе, всі діла твої звеличують тебе, все на тебе і тобою все живе, всі ми створені тобі знайти усе. Боже, тобі усе, всі діла твої звеличують тебе, все на тебе і тобою все живе, всі ми створені тобі знайти усе. Боже, тобі усе. Престол його у небесах, де лине йому слава, його силу являє все світ творіння його. Радісно кажу, раді, все можемо в ньому. Не буде стічі журби, ні смерть, блажений той день. Святий, святий, Господь всемогутній, тут був і є і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, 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 прийди й поклонися, прийди й поклонися царю, землі хай лине слава. Всі силу явив через кров, що пролив на хресті. Раді, знов кажу, раді, Господь прийде знову. Не буде сліз, ні журби, ні смерті, блажений той день. Святий, святий, Господь всемогутній, був і є і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, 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 Господь всемогутній, був і є і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює,
несений на віки віків. Святий, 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 святий. Радій, радій, знов кажу радій, Господь прийде знову. Не буде сліз, ні журби, ні смерті блажених людей. Святий, святий, Господь всемогутній, дарує і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, святий, Господь всемогутній, дарує і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, святий, Господь всемогутній, дарує і знову прийде. Честь і слава тому, хто царює, піднесений на віки віків. Святий, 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 святий. За миром іду до тебе, Ісусе, ти мій спокій. Згадую я, що кров ти віддав за мій віку. Все, що цінував колись, вважаю за сміття. Приведи мене до Христа свого, де я вивусив свою любов. Мене ти полони, я навіки твій. Веди, Боже, до Христа свого. На землю зійшов, На землю зійшов, спокуси пройшов, переміг. Став сином людським, поніс смерті гріх, воскреснув. Все, що цінував колись, вважаю за сміття. Приведи мене до Христа свого, де я вивусив свою любов. Мене ти поверни, я навіки твій. Веди, Боже, до Христа свого. Веди в свій дім, веди в свій дім, веди в свій дім. Веди мене в свій дім, приведи мене до Христа
де явив усім ти свою любов. Мене ти полонив, я навіки твій. Веди, Боже, до приведи мене до Христа свого, де явив усім ти свою любов. Мене ти покорив, я навіки твій. Веди, Боже, до Христа свого. Веди в світі, веди в світі, приведи в світі, веди мене в світі, приведи мене до Христа свого, де явив усім ти свою любов. Мене ти полонив, я навіки твій. Веди, Боже, до Христа. Приведи мене до Христа свого, де явив усім Ти свою любов. мене ти Полонив, я навіки твій. Веди, Боже, до Христа свого. наче сніг, хоч гріхи мова границі, Боже мій, знаю я, що прощений я тобою. Через кров Твою любов, милість я твою знайшов. через Віру в тебе можу бути я, наче сніг. Наче сніг, наче сніг, хоч гріхи, мов багряниці, Боже мій, знаю я, що прощений я тобою. Через кров твою любов, милість я твою знайшов. Через віру в тебе можу бути я. через кров Твою любов, милість я твою знайшов. Через віру в тебе можу бути я, наче сніг, наче сніг, наче сніг, хоч гріхи мова границь, Боже мій, знаю я, що прощений я тобою. через кров твою любов, милість я твою знайшов. Через віру в тебе можу бути я, Через кров твою любов, милість я твою знайшов. Через віру в тебе можу бути я, наче сніг. наче сніг. До
достойний, достойний, честі й хвали на віки віки. Славний, славний, пісні хвали наповняють храм твій. Хто подібний на землі, хто пораду дав тобі, хто збагне діла усі. Голос я вознесу і воздам похвалу. Перед тобою не встою, на коліна упаду, бо ти забрав мої гріхи. Подяку я складу тобі за надію, що ти дав мені. Добрий, добрий, до тебе прийду, віки сповіщу. Вірний, вірний, прощаєш мені, я в тобі омитий. Знову милість і любов зайшли у серце моє знов. Я вільний через твою кров. Голос я вознесу і воздам похвалу. Перед тобою не встою, на коліна упаду, бо ти забрав мої гріхи. Дяку я складу тобі за надію, що ти на мене. Голос я вознесу і воздам похвалу. Перед тобою не встою, на коліна упаду, бо ти забрав мої гріхи. Дяку я складу тобі за надію, що ти дав мені. З престолу милість і любов зійшли у серце моє знов. Я вільний через твою кров. Голос я вознесу і воздам похвалу. Перед тобою не встою, на коліна упаду, бо ти забрав мої гріхи. Подяку я складу тобі за надію, що ти дав мені. Дійсно, ти, Боже, достойний всієї хвали, всієї слави. Truly, God, you are worthy of all glory. Величаємо Твоє ім'я цього ранку. And we worship in your name this morning. Ми молимо, щоб Ти відкривав нам Твоє Слово. And we are praying that you will open your word. Промовляй до нас. Speak to us. Наближай нас до себе. Draw us closer to you. Молю, щоб ми дійсно могли бачити Твої дива, Боже, те, що Ти зробив. And I'm praying that we could see your miracles, that what you did. Тож відкривай наші очі. So open our eyes. І ми молимося в ім'я Ісуса And we're Христа. praying in your name. Амінь. Amen. Амінь. Перед тим, як сідати, будь ласка, привітайтеся, з ким ви ще не Before you sit down, вітались say hello to вчора. somebody. Ні, дякую, мені.
Нагадую за старшу групу I would like to недільної школи, would що like що вони будуть тут. Вони будуть сьогодні в залі з батьками. Ага. Який вік? Люда, вік. Да, старша група це 9-12, так, щоб ви знали. О, слухай, то не сидячи. Я трохи Окей. буду думати над словами. Я буду попроще. Окей. Добрий ранок. Good morning. Добрий ранок. Всі люди, що там є хтось? Добре, дякую. Да. Я знаю, що це так набридає. I know it kind of bothers you. Добре знати, що всі живі, всі It's good. здорові. It's good to know that everybody's well and healthy. Так. Що ж, давайте ми відкриємо наші Біблії на Буття, перший розділ. Let's open our Bibles in Genesis chapter 1. Таня вийде зараз, прочитає нам And Tanya's going to come out and read us з 26 по 31 вірші. verses 26 through 31. Yeah. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому, плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земні усі звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива. Уся зелень ярина на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив. І ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день 6. Дякую. Okay, so last week Тож минулої неділі we focused on the word our and our image. ми сфокусувалися на слові наш, за нашою подобою. Right? And really for several Sundays, we're looking at what it means to be created in the image of God. І вже впродовж декількох неділь ми фокусуємось на тому, що означає бути створеним в Божій подобі. And we looked at the Trinity last week, right? Ми розглядали трійцю минулого And тижня. showed that relationship, because of the Trinity, it means relationship. І через трійцю це показуються стосунки. That relationship is primary to being human. Right? І вказується, що стосунки, взаємовідносини є первинними для людини. Okay, and so now we're going to continue looking at different aspects of our image and God making us in His image. І зараз ми продовжимо розглядати цю тему, того, що Бог створив нас по своєму образу і подобі. Okay, so of course I've been kind of giving you different
we've talked about different creation accounts, ancient accounts. І ми розглядали різні оповіді про створення. Right? And here's a pretty famous one. This is a Babylonian creation account. І одна з таких оповідей про створення світу Or myth, let's say it's a myth about. Це більше міф, тобто міф про створення світу вавилонського походження. And it's called the Enuma Elish. І називається він Enuma Elish. And basically, I'm not going to give you like the whole thing, but basically, Взагалом, я не буду переказувати як, але взагалом. But basically, there's a multitude of gods. Велика кількість богів, And божків. They all basically fight each other and take revenge on each other. І вони всі борються, б'ються між собою і мстяться одне одному. And it kind of the story of creation starts. І історія творіння починається, when the god Marduk, коли Бог Мардюк, he challenges and destroys the goddess Tiamat. Він кидає виклик і по суті вбиває богиню Тіамат. Okay, this is the good part right here. І отут така гарна частина. Then he rips her in half. Тоді він її розриває навпіл. I didn't expect to hear this Sunday morning. Ви, напевно, що не очікували, що таке почуєте в неділю вранці. He rips her in half. Отож, він розриває її на половини. And he uses these halves. І він використовує ці дві половини, to form the heavens and to form the earth. Щоб сформувати небо і сформувати землю. Cool, huh? Класно. And then Marduk is the one who organizes creation. He organizes time. І Мардюк є той, хто організовує час, твориво, планети, зорі, календарі. So that's kind of the gentlemen, you can read about it more if you want, but that's kind of the picture you get. Якщо хочете, можете більше дослідити це питання, але в основному оце таке. But basically, right, it's saying that through much violence. Отож, взагалом, щоб підсумувати, це через велику кількість насильства. The earth came to be. Земля почала своє існування. So is that what we see in Genesis 1? І це те, що ми бачимо в Бутті, перший розділ. No, in fact, quite the opposite. Right? Взагалі, зовсім не так, протилежне. There's not a multitude, but there's one God. Right? Немає великої кількості богів, є один Бог. And there's no struggle between himself. He speaks and creates. Немає боротьби, він промовляє і створює. God doesn't use the corpse of another god, Бог не використовує трупи інших богів. To create. Aren't you glad that you're not like the Хіба ж ви не раді, що ви не God, split a dinosaur in half and made man, що Бог розірвав навпіл динозавра і створив людину? No, right? By his breath, right? He speaks and then he creates. Але своїм подихом він промовляє і він створює. Okay, what does this mean? Right? Що це означає? It means that the material world. Це означає, що матеріальний світ. This is a quote from James K.A. Smith. Right? І це цитата слів Джеймса Сміта. He says that means that material creation is not for us now. It's not just a detour. Це означає, що матеріальне твориво не є просто якесь ухиляння, схід з прямої дороги. Right? Yeah, we use detour, right, when we talk about, roads being constructed, От, наприклад, коли ремонт дороги, є об'їзна така. Yeah. It's not a detour from our heavenly existence. Це не є об'їздом від небесного існування. It is the very good abode that's created by the Heavenly Father. Але це саме дуже добре помешкання, яке створене нашим небесним батьком. He says creation is not some icky
regrettable mistake. І він не каже, що він каже, що твориво це не є щось таке огидне, противне і про якась помилка, про яку ми шкодуємо. It is the product of God's love. Але це продукт, плід Божої любові. Why is this so important? Why do we keep saying this? Чому це настільки важливо? Чому ми продовжуємо говорити про це? Why do we keep saying that? Genesis 1 tells us continually that everything God made is good. Why do we keep saying that? Чому ми продовжуємо говорити, що от в першому буття все, що Бог створив, було добре? Він казав, що це добре. It says that God desired and he designed his creation. Це говорить, що Бог прагнув, він бажав, і він створив, він задумав це творіння. And this is essential for us in understanding the value of the creation. І для нас життєво важливо пам'ятати, знати саме цінність творіння. Yeah, so knowing how, like, the beginning helps us to see the value. Знання початку допомагає бачити нам цінність. And someone might say, what difference does it really make, though? І хтось може сказати, а яка різниця від того? Why can't we just, when we look at nature, when we see things around us, Коли ми дивимося на природу, коли ми бачимо речі навколо нас, why can't we just all decide, no, we're going to treat it well. We're going to take care of our world. Чому це не заставляє нас прийняти рішення, що давайте будемо про це піклуватися, доглядатися про цей світ? Do you really need God to tell you that you need to do that? Вам насправді потрібен Бог, щоб сказати вам такі речі? Just take care of it, right? Просто піклуйтесь про це. Yeah. But there's a problem with this, right? Але от в цьому є проблема. But so I can decide that for myself, right? I can say, Я для себе самого можу прийняти це рішення, okay, вирішити. I'm going to, care about the environment. Я буду піклуватися про навколишнє середовище. But you see, without an objective authority, Але без об'єктивної влади, that says that it's good, that nature is good, and defining what good even means, яка каже, що природа є доброю, і навіть дати визначення, що означає добро. what does good even mean, right? Взагалі, яке значення добро? If I don't have that, Якщо в мене цього немає, yeah, I can decide for myself, say I'm Так. going to treat the environment well. я можу вирішити для себе самого, я буду гарно ставитись до навколишнього But what середовища. right do I have to tell anybody else that they need to do the same? Але яке право я маю казати іншим, що вони мають робити так само? You need to take care of that. Why? Вам потрібно про це піклуватися. Can Чому? you give me a good reason why I need to do it? Можна якусь таку вагому, хорошу причину, чому мені таке робити? Why shouldn't we just let it burn up? Чому ми не можемо просто дозволити цьому всьому згоріти? Right? Why shouldn't we just exploit nature? Why is it wrong to exploit nature? Чому так погано експлуатувати природу? Isn't it part of the evolutionary process? Right? Хіба ж це не є частиною еволюційного процесу? But the Bible answers that question. І Біблія дає відповідь на це запитання. No, you should take care of it because God made it. Ви маєте піклуватися про це через те, що це створено Богом. When my kids are fighting over something, Коли мої діти б'ються за щось, it's funny. Even a 2-year-old and a 4-year-old understand this. це смішно, але навіть 2-річна дитина, 4-річна дитина говорить ці речі. They understand Вони розуміють це. that. Okay, when they're fighting over a toy, Коли вони б'ються за якусь іграшку, what's the first argument? What do they say? How do they defend their position? який самий перший аргумент, і як вони відстоюють свою позицію? It's mine, Це моє. right? There's another argument. А є ще інший аргумент. I had it first. Я мав, і це було моє. Я перший це взяв. Very rarely do they say, well, I just want it really bad. Дуже рідко вони кажуть, я дуже сильно це хочу. The other kid's not going to say, oh, okay, well, all right. You can А have інша it. дитина не скаже, добре, на. It's mine. Це моє. I had it first. Я перший взяв.
even a little child knows that means something. Навіть маленька дитина знає, що це щось означає. Whose was it first? Right? Чиїм це було перше? That's extremely important. Це вкрай важливо. And so the arbiter dad comes in. Right? І коли тато заходить, Okay, whose toy is it? чия іграшка? And then it gets complicated. І тоді це стає дуже складно. Well, it's my toy. Ну, це моя іграшка. But she wasn't playing with it and she left it. Але вона не гралася і десь залишила. And I had it first. І я мав перший. Okay. And then what I do, I just take the toy. І що я роблю? Я просто забираю іграшку. There. Easy dad solutions, right? Це найлегше вирішення Anyway, but тата. that's beside the point. But the point is, Але це не в цьому суть. so we understand that there's something about what came first. Суть в тому, що ми усвідомлюємо, що появилось перше, що було на початку. That determines what we should do with something, right? І це визначає, як ми маємо з цим поступати. We study our roots, right? Ми досліджуємо своє походження, We свої want to know корені. where we came, like our ancestors and things like that. Ми хочемо знати, хто були наші предки. Okay, so in the beginning of Genesis, Отож, на початку в книзі Буття God it's telling us more than okay, this is what is. This is how it started. нам розповідає це більше, ніж просто що This is what it is. Що оце таке було. Yeah, sure. It's at the Campbell, right? Yeah. The same guy, James Smith. Ще один чоловік, Джеймс. Same guy. Вибачте. Ще Джеймс Сміт. Yeah, it's good. Дякую. He says Genesis 1 is more like a manifesto. Буття 1 – це більше як маніфест, як заява. Yeah, it's more like marching orders. Як проголошення Marching orders like this is what you should do. Це от як вказівки, що потрібно робити. Because you understand, when this was written, it was written, it wasn't written while God was creating, somebody was writing it down. Okay, so God's creating. Це не то, що Бог начитував і хтось записував, це так, як треба все. He just made the stars. Okay, so God made the stars. Він щойно зробив зорі. Так, Бог зробив зорі. It's written much later. Це було записано набагато пізніше. In a context of, where you have actually already civilizations, right? І в контексті того, вже коли у вас були цивілізації. When you had these different myths of creation, right? Коли вже були різні міфи про творіння. Which are kind of competing, right, with each other. Які, по суті, вони змагаються одне з одним. So this is God saying to his people, this is what it was, and this is what it means for you. Це те, що Бог говорить до своїх людей і каже, це те, як було, і ось як з цим поступати. Okay, and so that brings us again to the end of Genesis 1. І це приводить нас в кінець буття, перший розділ. Right? And we're looking at what God's being made in God's image as a commission. І Бог пояснює, що означає we are looking at this week. Те, що ми розглядаємо сьогодні на цьому тижні, що означає бути створеним в Божій подобі і as a commission. В розумінні доручення. Right? What does it mean to represent, which is what it means, to represent God to creation? Означає представляти, відображати Бога в творінні. First of all, notice again the separation of man from the rest of creation. Перше, це відділення людини від решти творіння. So notice, right, that he created the heavens and the earth. Тож зверніть увагу, він створив небо і землю. And then we have, all of the expanse, the waters, all these things. Ми бачимо, що він протягає і воду, і And then in verse 22, which is kind of a significant 21 and 22, a significant place. В 21-му, 22-му віршах дуже така значна частина. Okay. Where God creates, right, these sea creatures and living things. Бог створює мешканців води і також птахів. Yeah, and this is the word
you know, the word that is used in verse 1, that created, right? І це слово, яке використовується в першому вірші, те, що створив. Now the word, it's this here, I think it's a form of the same word, right? Bara. І оце форма того самого слова, бара. It's not used before this in these other verses, right? До цього воно не використовується в попередніх віршах. Which kind of shows sort of a separation. Now there's that which has breath in І it, це right? вказує на That which lives. відділення, те, що має дихання. And then there's actually a command to the creatures, right? І є також вказівка, наказ цьому творінню, Right? When he says he blessed them, right? де говориться, що він поблагословив їх, And he says, be fruitful and multiply, і кажучи, плодіться і розмножуйтеся. right? So it's interesting that so the verses that we just now read, І це цікаво, що ці вірші, які ми щойно зачитали, there's a similar command. є дуже подібний наказ. He says, be fruitful. He blesses, be fruitful and multiply. Він благословляє, каже, плодіться і розмножуйтеся. Right? But then there's something before that and something after that that is Але є щось до цього і після цього. that actually shows a difference here between the animals and the man. Right? Те, що вказує на різницю між тваринами і людиною. Mm-hmm. Right? He does not say to the whales, right, that this just let's create the whale in our image. Right? Він не каже щодо китів, давайте створимо китів на нашу подобу. Right? And he doesn't give them a command to subdue and have dominion. І він не дає їм наказу, щоб вони панували, щоб вони підкоряли. Right? So this is what is unique to man. І це щось, що є унікальним саме для людини. There's something that kind of connects, right? We have the same life, right, in us. Щось, що пов'язує нас, ми маємо таке саме життя у нас. Mm-hmm. But at the same time, there's a huge difference at the same time. Але в той самий час величезна відмінність. Being, so first of all, in God's image. То перш за все в Божому образі. And there's certainly many things that we can list that are unique to humans, that are unique. Є цілий перелік речей, які є in relation to other унікальними або винятковими саме для людини. And it makes all of the difference, really. Right? І це насправді те, що відрізняє нас. The ability to think abstractly, the ability to create. Здатність абстрактно мислити, здатність створювати, to develop, розвивати, to love. Right? І любити. There's somebody said, you will never see a giraffe praying over a friend, who has cancer, right? Хто-небудь не може заявити, що от я бачив жирафа, який молиться за свого друга за зцілення від раку. Right? It's a different, we have this capacity, right? В нас є така спроможність з'єднуватися. Eternity in our minds. It's why do we have these questions of where we're from and where we're going? Like it's human. Вічність в нашому розумі. Чому ми задумуємося, звідки ми, як ми, куди ми рухаємося? Right. Wayne Grudem says that it should amaze us. Вейн Грудем, він каже, що це має наповняти нас подивом. Yeah. To think that when God wanted to create something more like himself, сама думка про те, що коли Бог хотів створити нас щось, що подібне на нього самого. Більш подібне на нього самого. More like himself than anything in all of his creation. Серед всього його творива. Right? He created us. Він створив нас. Right? So his creation, everything that we see it's incredible, right? Отож, все, що ми бачимо навколо, це дивовижне, надзвичайне.
But then this is saying that he wanted, but we are more like him than these things. Але це вказує на те, що ми більш подібні на нього, ніж будь-що інше. Right. So, but what we're going to look at today is, instead of just taking the image of God and looking at it as a noun, І зараз, як ми будемо дивитися на це, замість того, щоб дивитися на образ Бога чи по образу Божому, не як іменник, а більше як на дієслово. yeah, but more as a verb, right? Дякую, Саша. Я тебе переклав. Тільки що. Yeah. Дякую. So anyway, so as a verb, yeah, as a command to reflect him. Як дієслово, як наказ. And so with my daughter Katie. Отож, з моєю донькою Кейті. Yeah, she's 8 years old, I think. Їй вже 8 років, я думаю. She's 8. Да. І 8. Таня Мельник знає. So, and she's in second grade. Вона в другому класі. And, you know, there's a lot that goes on at school. Дуже багато різних речей відбувається в школі. And thankfully, Katie's very open with us about, you know, how things go, what she did, and, you know. Дуже добре, що Кейті, вона така відкрита з нами, вона все розповідає, що з нею відбувається. And she talks about, you know, these friends doing these things over here, and, you know, she wants to do what everybody else is doing. І вона каже, що оці друзі, вони от це, тето і тето роблять, і вона більше хоче бути задіяна з ними. Or she wants, you know, there's certain kids that maybe treat her poorly, and, you know, she wants to join other kids and kind of get them back, right? Або інші дітки, які не дуже гарно ставляться до неї, і вона хоче більше проводити часу з іншими дітками. So we get to talk about all of these things. Отож, ми маємо можливість поговорити про всі ті речі. One thing that's very important is that I don't want to give her this attitude like, you know, that, well, you're better than those kids, you know. I don't want her to, you know, look down on anybody else. Одна з речей, які я хочу їй донести, це те, що вона не є чимось кращою за решту. To not have the attitude of like, well, щоб вона не мала такого ставлення, зверхнього ставлення щодо інших дітей, що вона you know. And so it's kind of like, what, you know, how do I motivate her, you know, to be kind, to care for other як я kids. можу мотивувати її бути доброю? And and finally, as we kind of talk through these things, and there's lots of things that we lots of different things that we discussed about it. В кінці кінців, коли ми обсудили багато різних речей, I finally just said, Katie, I'm your dad. Я в кінці кінців сказав: Кейті, я твій тато. You're my daughter. Ти моя донька. And I don't want my daughter to do those things. І я не хочу, щоб моя донька робила отакі речі. Right? That's all. Just because you're my daughter. Просто через те, що ти моя донька. Can you do that for me? Можеш отаке для мене зробити? You know, basically giving her that understanding that she's kind of a representative of me, of our family. По суті, даючи їй зрозуміти, що вона представляє мене, представляє нашу сім'ю. Right? And there's a lot else to say about that, but that's the idea, right, of representing, like to give her that understanding that you are. І є багато, що можна говорити про цю ідею, але саме суть в тому, що представлення. You are my kid, and this is what I want you to do because you're my child. Ти моя дитина, і я хочу, щоб ти ось так поступала чи поступав через те, що ти моя донька. Okay. And yeah, it's actually another thing that's really interesting about this phrase, the image of God. І ще одна така фраза, яка цікава. One idea that's interesting about the phrase. Ідея, яка цікава на рахунок цієї фрази, бути створеним за образом Божим. When ancient people would read this, коли люди в давні часи читали про це, there was a certain understanding of what image of God meant. Було певне розуміння, що означає поняття образ Божий. And basically, the image of God, a king was considered to have, he is the image of God. Бо цар
вважався, що він є образом Божим. So, and that was just that was the way it worked. So the king was the image of God, and then he had, his servants, and he had, І, so it was a тобто, hierarchy. це те, як працювало, що така ієрархія. Цар є образом Божим, і далі в нього є піддані. By the way, we kind of have that kingly sort of language in this chapter, all through the chapter. І взагалі в нас в цьому розділі є така царська термінологія. Where, I mean, a king, right? He gives decrees. He speaks. Цар, який видає укази, He speaks. як цар, він промовляє. And his servants go and do what he said. Right? І його слуги, вони йдуть і виконують. When we look at Luke chapter 2, right? Коли ми дивимося на Луки, 2 розділ, then Caesar gave the decree that everyone there was to be a census in the whole land. Right? Цезар видав указ, що має бути перепис. The king said it and everybody moved. Right? Цар сказав, і всі решта почали рухатись. So similar to God spoke. Дуже подібне. Бог промовив. And the sun and the moon, and so like they'd all listen to him. Сонце, місяць, і всі його слухали. Okay, we can't get into all of that right now. That's another huge subject. Це ще одна дуже велика тема. But look at the difference, though. Але подивіться на різницю. So God is saying that man Бог is that image. каже, що людина є тим образом. This is radical. Це дуже радикально. It's not there's one image of God that's the king. Це не те, що один образ Бога, як цар. Man, it's the image of God. Люди. Be fruitful and multiply. Man, you are all. Плодіться і розмножуйтесь. You're all kings. Right? Ви всі царі. You are all as humans. You are the rulers. Right? Як люди, ви всі правителі. That's yeah. It's so that of course speaks of the value of each person. І це, звичайно, перш за все вказує на цінність кожної людини. Right? And it also says that the people that should care about the world are not just some special group of elites. І також каже, що люди мають піклуватися про світ. Це not just elite certain people. Це не тільки на рахунок еліти певної групи людей. Some committee or якийсь комітет, just the government or whatever або else. уряд, Certain activists. It's чи певні активісти. Man. Люди. It's a representative. Люди є представниками. Okay, so what do we have about the task itself here? І от що ж ми маємо тут на рахунок завдання? Many people actually believe that Christians are to blame. Дуже багато людей вірять, що християни є причиною, і християн потрібно звинувачувати For environmental problems. за проблеми з оточуючим середовищем. Because of these verses. Саме через оці вірші. That they say, well, this basically means that it's God saying, okay, it's all yours, do whatever you want with it. По суті, що нібито Бог сказав, що оце все ваше, робіть, що вам заманеться. But in these chapters, we see that it's not the case. Але в цих розділах ми бачимо, що це не є так. The goodness of creation, right? Та доброта, яка є в творінні. And the love with which God created it. І любов, з якою Бог створив її. Is already saying to man, I value my creation. Right? Вже говорить людині, я ціную цим творінням. And then we also see that man actually has a very close connection to the environment. І ми також бачимо, що людина також має близький зв'язок з оточуючим середовищем. In chapter 2 we see it's man, where did he come from? Out of the dust, out of the earth. В другому розділі ми бачимо, звідки походить людина, він взятий з пороху земного. Chapter 2 actually kind of brings things back down to earth in a sense. It kind of gives you more of like the connection now that man has. Другий розділ більш приносить нас на землю, цей зв'язок людини з землею. And then actually, if you read further into the Bible, і якщо читати далі, продовжувати читати Біблію, there's too many places to list right now, but there's so many places that talk about how дуже багато місць, які ми можемо перераховувати, talk about how man is supposed to treat the land, how he's supposed to treat animals. В них говориться про те, як людям потрібно поводитися з природою, з тваринами.
actually God gives a command to the Israelites, І Бог дає наказ ізраїльтянам, who are, basically so farmers, right? They do, and які по суті являються фермерами. he says, so I want you to give your land a rest. Я хочу, щоб ви давали своїй землі відпочивати. Right? Every 7th year, Кожен 7-й рік you're to just let the land rest. You're not to plow, you're not to do anything. вам You just let it потрібно rest. дати землі відпочити, не орати, не садити нічого. But the Israelites didn't obey this. Але ізраїльтяни цього не послухались. And do you know how important this was to God? І ви знаєте, наскільки це було важливим для Бога? He moved the Israelites out of the land Він забрав ізраїльтян з землі, з тієї землі for 70 years на 70 років, so that the land could get its Sabbaths that it lost. щоб земля могла отримати свою суботу, оцей спочинок, який missed. був втрачений. Right? That's how. Hey, that's a God who cares about the land. Це наскільки Бог піклується про землю. Right? So the idea here to subdue, right? To І ідея тут підкоряти and to cultivate, right? і To культивувати, розвивати, harness. також приборкувати. Yeah. So basically, it's saying, yeah. So creation is good. Отож, творіння є добрим. But yeah, Roma was just saying to me, says it doesn't say that it was perfect, І як ми говорили з Ромою, що там не говориться, що воно було and досконалим. it also doesn't say that it's complete. І також не сказано, що воно було довершеним. And chapter 2, once again, kind of gives us a little more understanding in all this, І в другому розділі дається нам більше розуміння на рахунок всього цього. where it says, God brought up, right? He made man before there was even a bush that grew out of the ground, right? Де It says that God made man. що how does Бог that- створив людину, when no, verse 5, right? When no bush of the field was yet in the land. і не було на землі жодної польової рослини. And basically later we see that he puts man there to then raise things up, to cultivate, І ми бачимо, що Бог поміщає людину там, щоб вирощувати. to tend. God plants a garden and he makes man a gardener. He says, Щоб доглядати, він насаджує сад і робить людину садівником. we were made to be gardeners. It's crazy. Ми були створені, щоб бути садівниками. That really works in Ukraine, right? І в Україні це дуже гарно підходить. Western people now, in the US, it's like, I don't know. It's like, На Заході люди, вони так, та я не знаю. I don't know that. And I'm actually really bad with gardening myself. Я сам не дуже так гарно My brother щодо George- саду, городу. My brother George, Мій брат Джордж, you probably know. He knows all about different plants and stuff ви напевно, що знаєте, він знає все про різні рослини. because he eats a lot differently than I do. So, Він харчується зовсім по-іншому, ніж я. But I remember I went to a fruit stand once, and I was like, I sent him a picture. I was like, "What is this thing?" I don't. Я пам'ятаю, я стояв коло лотка з плодами, з фруктами, і я йому фотографію мусив скинути. Що це таке? No, actually, I bought it. Взагалі-то ні, я купив. Because I thought it was ginger, and it wasn't. It was Бо something я else. думав, що це імбир. I don't even remember what it was. Я не пам'ятав, що це таке. And I was like, it doesn't taste like ginger at all. А воно взагалі на імбир But I не had put it in my засмак. tea, and so I wrote him. I said, Але "What я is this кинув thing?" собі в чай, і потім такий, а що це таке взагалі? And he got all excited, and he started telling me what it was. А він такий захоплений, мені почав всю інформацію викладати. And I was like, okay, maybe I'll just Nova post it to him and just. Я так подумав, може, Anyway. перешлю по новій пошті йому. But to tend, like, got distracted. Але Okay, знову so таки, доглядати. this idea of gardening gives us a good understanding of what it means. І ця Cultivate, ідея subdue. садівництва дає нам зрозуміти, що означає культивувати, розвивати. Basically, it's saying there's potential in there. There's endless potential По to суті, нам develop. говориться про цей безмежний потенціал для розвитку. You know, it's actually, think of how boring the idea actually is to say, okay, God just created. Просто подумайте, якою нудною може бути ідея, те, що добре, Бог створив. And he gave Adam, they just, I don't know what you think Adam and Eve did in the garden, but Я не it's знаю, like, що, яка у вас уява, що Адам з Євою робили в саду. they just kind of danced all day. I don't know. Просто, What do you що think? там, танцювали. Like,
they had stuff to do. В них було чим зайнятися. And Zhenya actually is going to talk about that more next week, about work. І Женя буде більше говорити про це наступної неділі, про роботу. When my son George gets a Lego set, Коли мій син Джордж отримує набір Лего. Anybody like Legos? Комусь подобається Лего? Yeah. Come on, grown-ups. I know you all Давайте, love дорослі, Lego. піднімайте, я That's знаю, not- що вам подобається. Yeah. Legos are like the greatest invention ever, Лего – це, напевно, що найкращий винахід. you know? Yeah. And except, you know, you stepping on a Lego is like the worst thing. Everything. Окрім цього, коли ти наступаєш на нього. But so when George gets a Lego set, Отож, коли мій син Джордж отримує набір Лего, he follows the instructions, he makes the thing today. він слідує за інструкцією, він створює щось. That'll last like 3 days. І далі воно десь так залишається впродовж 3 днів, And then it gets all taken apart. і тоді він все розбирає. And then he starts taking his other sets and he starts making something Він тоді new. бере інші частини і починає створювати щось нове. And it's amazing. І What he це can... дивовижно, що він може... I was like, I thought I was like into Legos. I'm like, I would never, I don't even know how did he do that? Я You know? думав, що я фанат Лего, але як він взагалі оце от умудрився все? He creates, he sees the potential in all these Він different things. that he створює, can він do. бачить потенціал, всі ці різні частини. It's not just following the instructions. Це не просто наслідування інструкції. Yeah, and maybe you have this idea that, you know, technology or anything industrial or Можливо, у вас була така ідея, що от технології, все, що зв'язано з виробництвом, індустрією, anything that has with city, you know, все, що зв'язано з містом. it's like somehow that's corrupt or it's, you know, Якимось it's only part of the fall or something. чином воно все таке корумповане, зіпсуте, тобто все являється частиною гріхопадіння. No, we can definitely say there are flaws in all of these Звичайно, areas. Sure. ми можемо сказати, що є недоліки в кожній з цих сфер. But that's not the biblical view is not that, you know, these things are just evil in and of themselves. Але в нашому In a biblical view, але в біблійному баченні, розумінні, these things aren't just bad by themselves. You know? ті речі самі по собі не являються In поганими. fact, when we see in the end of the Bible, when God restores all things, І взагалі в кінці Біблії, коли ми бачимо, як Бог все відновлює, the dwelling place of God is with man, right? помешкання Бога разом з людьми. What is described there? Що там описується? A city, Місто. massive city, Величезне місто. eco-friendly city, right? Екологічне місто. Екологічно чисте. We have a tree of life in there. There's all these, you know, but it's a city, Ми маємо дерево життя, але це в місті. right? It's not these things that develop. They're not in and of themselves. We're created to create, to develop. Всі ті речі не розвиваються самі в собі. Ми були створені, щоб розвивати це. No, when I said is no, не то, що не розвиваються самі собі. They're not bad in and of themselves. It's not bad to develop. Вони не є поганими самі по собі. That we were meant to do this. Ми призначені, щоб розвивати. Right? And once again, the difference is, of course, that there's a І знову ж таки, відмінність, and we'll get to that, is with the fall. There is a certain corruption to what we now make. є в гріхопадінні оця зіпсутість, яку ми створюємо. Right? But we still can see that there's something Але ми amazing все about ще what we do, right? можемо бачити, що є щось дивовижне на рахунок цього. My father-in-law, Мій тесть, so they're actually they've arrived yesterday. They're here for a few weeks with us, вони вчора приїхали, будуть тут декілька тижнів, but they're resting at home right now. але зараз вони відпочивають вдома. So I always thought like what he did before. He would that was amazing. He would take old houses. Що він робив? Чим він займався? Він брав старі будинки, Right, and he would buy them. He's a carpenter, він Right, купував їх, він сам столяр. and he would he would buy these old houses, Він, and then he would basically remodel them and resell them later. він right? скуповував старі будинки, відновляв їх і продавав. And I love looking at
you know, what it was before, and then looking at like what he was able to do with it, you know. І мені дуже подобалося дивитися на фотографії до і після, що він був спроможний зробити. I mean, it takes a certain eye to look at that and see potential. Через те, що справді треба мати певне бачення того, щоб побачити в чомусь потенціал. And then to create out of it, to cultivate. Щоб створити з цього, щоб культивувати, щоб розвинути це. There's a lot more with that to talk about. We got to move on. Маємо рухатись далі. Okay, so we have, and so we're made to have, subdue, have dominion. Отож, ми мали би створювати, опановувати, підкоряти. Once again, we're talking in kingdom language. This is І ми знову ж далі ми говоримо цією царською мовою. Right? You're to have dominion over, right, the animals and basically, so the earth. Панувати над всіма тваринами, над землею. And this is once again brought out more in Genesis chapter 2. І знову ж таки це ще раз нагадується в другому розділі буття. It's interesting that God speaks in Genesis 1. І цікаво те, що Бог промовляється в бутті в першому розділі. And it says he gave names. He says, and he called it the sea, and he called it the. Він дав назви, він назвав це морем. And then in Genesis 2, man. А в другому розділі він має людину. We have God bringing the animals to men, and him giving them their names. І Бог приводить тварин до нього, щоб він давав назви. So man is basically that, you could say, manager of what is God's. І людина, по суті, є менеджером, управителем того, що є Божим. That's it's a wonderful, amazing responsibility. І це чудова, дивовижна можливість, відповідальність. Okay, but as we've kind of done every week, and when we look at these chapters, right? Як ми робили це кожного тижня, кожної неділі в цих розділах. We still have to look on and say, okay, well, where are we now? What does that mean right now? Нам треба все ж таки подивитися, де ми знаходимося зараз, що нам робити з цим. Because the Bible teaches us much more than just the goodness of creation. Бо Біблія навчає нас набагато більше, ніж тільки добрість творіння. The fall of man, it's in Genesis chapter 3. Падіння, гріхопадіння людини, яке відбувається, про яке ми читаємо в третьому розділі. It tells us that man rebelled against God's rule over him. Де говориться, що людина повстала проти Божого правління. Right? He himself basically is saying, no, I am God. I determine. Він сам сказав, що я людина. Вибачте. Can you repeat that? Yeah, I said I am God. Right? Він сказав, я Бог. Right? And you know, we kind of look at that and say, well, that's stupid. I would never say that. І ми можемо сказати, ну це тупо, я б такого ніколи не зробив. Він сказав. And we sort of talked about this 2 weeks ago, I think. І ми говорили про це, здається, 2 неділі тому. You know, we do this when we say that, you know, we can determine who God is, what God is. Right? Ми робимо це, щоб дати визначення, саме коли ми кажемо, який Бог, хто є Богом, і який Бог має бути. Well, you know, for me, God is this or that, right? Ну, для мене Бог отакий і отакий. You're basically saying, I determine. По суті, ви говорите, я визначаю, який є Бог. Right? That is basically overthrowing the rule of God over І us. це відкидає Боже правління з нас. So there's a separation that takes place. Тож відбувається відділення. Right? Where man is no longer the representative of God. Де людина більше не представляє Бога. Because it changed, the fall changed man. Right? Бо гріхопадіння перемінило людину. He lost that fellowship with God. І людина втратила це спілкування з Богом. And because of that, it changed his relationship to the animals. It changed his relationship to the earth. І через це змінилися стосунки з всім творивом. Okay, but here's another place where some Christians will say. Але ось тут така річ, що деякі християни можуть сказати. Okay, that's why we're waiting to go to heaven. Це те, чого ми чекаємо, щоб піти на небо. You know, the earth is cursed, messed up. Земля проклята, все тут зіпсуте. You know,
say things like, "This earth is not my home." You know? І це не мій дім. There's like all sorts of songs that say that. You know? І дуже багато пісень написані на рахунок Yeah. цього. And and so there's this whole idea of we got to get away from it, and God is going to come and He's going to take us away from it. І вся от ідея полягає в тому, що нам потрібно забратися звідси. Бог прийде, щоб нас забрати звідси. The question is, really, Питання тоді, if you look at Genesis 1 and 2, якщо ви розглядаєте Буття, 1 і 2 розділ, does it make any sense хіба є в тому смисл, that getting away from here is our hope? щоб забратися звідси є нашою надією? When we look at these chapters, Коли ми розглядаємо ці розділи, it doesn't make sense. немає ніякого смислу. It takes he talks about just how much he loves the earth, how much he loves this place, and how he Наскільки put він us here because he loved us. любить це місце, наскільки він бажав, щоб він помістив нас сюди, щоб ми тут були. Okay, a long time ago I saw this movie, Дуже давно я бачив один фільм. and it's I don't recommend it just because it's really disappointing. Я не рекомендую через те, що він дуже розчаровує. Is a movie called, I think it's called Knowing. I think it's in Ukraine. I think it's Znamenya or something like that. Have you seen that? Znamenya? Yeah. Українською це фільм називається And «Знамення». it started like the first 10 minutes are really cool, І перші 10 хвилин були дуже класні. very interesting. You know, Все так there's like this цікаво. girl that kind of can see into the future when different catastrophes are going to take place. Дівчина, яка може заглядати в майбутнє і бачити різні катастрофи, які можуть відбутися. Interesting. Okay. Так, цікаво. And then, І тоді like the rest of the movie, it's just решта фільму. so apparently there were these aliens that are coming to take the children. Іншопланетяни прибували, щоб красти дітей. I'm really sorry for the spoilers, but Вибачте за от спойлер цей. it was a really long time ago. So Це було дуже давно. you had your chance. Ви втратили And- свій шанс. And they come in, and basically the film ends І фільм закінчується, where the grown-ups kind of, see that, okay, this is a good thing, коли дорослі кажуть, ага, добре, це хороша річ, because the children are still pure, через те, що діти є чистими, and they're going to go and start a civilization on a new planet, і вони підуть і почнуть цивілізацію на іншій планеті. because there's just no hope for this planet anymore. Бо для цієї планети вже не залишилося жодної And it basically надії. ends with people just kind of accepting it and burning. І закінчується те, що люди просто прийняли це і згоріли. Like, what? Що? Like, it's awful. Це жахливо. That is not the hope that we have. Це не надія, яку ми маємо. God's solution, it's not to remove us from the earth. Боже вирішення не забрати нас з землі. This is not a biblical theology. Це не біблійна It's actually теологія. more of a Buddhist Це theology. взагалі більш буддистська теологія. Where rebirth is kind of seen as this Коли endless cycle, переродження, відродження, це яке відбувається за циклом. and the hope is actually to get away from desires and things І that tie надія us to the world. полягає в тому, щоб відірвати себе від тих бажань, пожадань, які прив'язують нас до цього світу. To escape Щоб- basically what we see. І, по суті, втікти те, що ми бачимо. That's not a Christian, that's a Buddhist idea. Це буддизм, це не християнство. And honestly, that view doesn't give you much of a motivation to І такий погляд взагалі не мотивує, care. щоб піклуватися. Why would I care Чому мені піклуватися about the world? про Right? світ? Yeah. So we said, right? So man was in Genesis 2, he's tied to his environment, he's tied to the Отож, earth. ми сказали, що в другому розділі людина прив'язана до оточуючого середовища, до землі. God's solution for our problem now is not take the man out of the earth, І Боже вирішення проблеми не забрати нас з землі, but to come down to earth. але прийти на землю. As I've said, Adam created in the image of God, right? І ми вже сказали, що Адам створений за образом Божим. In John chapter 14, В Івана 14 розділ. Jesus says to his disciples, Ісус каже своїм учням, he basically says,
you have seen the Father. Він каже, ви бачили Отця. Right? Or you have been with Father. And Philip says, І Пилип каже, basically, no, we haven't. Lord, why don't you show us the Father, and that'll be enough for us. Just show us. ні, ми не бачили Отця, покажи нам Його. And Jesus says, Ісус відповідає, Philip, have I been with you so long? Пилип, я був з вами так довго. Do you still not see? He's saying, Хіба ти ще не бачив Отця? He is Paul says, the image of the invisible God. Павло каже, він є образом невидимого Бога. Do you not know me? Can't you see? I am the image of God. Хіба ви не можете бачити, що я є образ Бога? What does this mean? Що це означає? That means that instead of beaming us up somewhere to some other place, Це означає, що замість того, щоб нас перенести кудись в зовсім інше місце, God came down. Бог прийшов до нас. Jesus perfectly lived out this commission Ісус досконало прожив це доручення as the representative of God. як представник Бога. He had that power, that authority. Right? Він мав цю владу, цей авторитет. How did he use it? Як він це використав? And we say that he healed. Він зціляв. Why did he heal? Чому він зціляв? Well, disease and all those things. It's all part of the curse, is it not? Хвороби – це все ж частина It's прокляття. all part of something in nature that has gone wrong. Це все частина того, що є в природі, що було зіпсуте. He begins to just reverse those things. Він починає це повертати, як налагоджувати. He feeds people, right? Він годує людей. Why? Why does he feed? Чому він годує людей? After the fall, the earth didn't produce the food that it once did before. Після гріхопадіння земля не давала цих плодів. Then it creates the poor and the hungry and the needy, right? І тому з'являються люди, які є голодні, які є нужденні, бідні. And he brings forth the abundance again. He gives І the він food, right? приносить багатство плоду знову. He raised the dead, right? We see Lazarus. He raises Він Lazarus. воскрешає мертвих. Ми бачимо Лазаря. Why? Чому? Because to die is not the reason that you were put on this earth. Через те, що померти – це не є причина, чому ви були поміщені на цій землі. Forrest Gump says, right, that Форест Гамп каже. a lot of movies today. So Багато фільмів сьогодні. Forrest Gump says, dying is just a part of life. Померти – це частина життя. It's not. Jesus says no. Це не так. Death just means that it's really actually it is all meaningless, right? Death really does mean that in the end it's all meaningless. Бо смерть насправді каже, що в кінці кінців все не має значення. Yeah. But Jesus says, no, I bring life. I've come to bring life. Але Ісус каже, я прийшов, щоб дати життя. He says, I am the resurrection and the life. Він каже, я воскресіння і життя. More on that in 2 weeks. Then we have І більше Easter, про right? це ми будемо говорити на Пасху через 2 тижні. But more importantly, he came to die in our place. Але більш важливо те, що він прийшов, щоб померти замість нас. So God, instead of destroying us for our failure, Отож, Бог замість того, щоб знищити нас за нашу невдачу, помилку, like in the movie I was just describing, так як в тому фільмі, який я описував, he dies in our place. він помирає замість нас. There's an amazing poem by this guy named Arthur Miller. Є дивовижна поема, написана Артуром Міллером. Arthur Melnick? Ну, щось типу. Yeah. Родич? Yeah. Можливо. Okay. But he says, it's a very powerful image. He says, Але дуже потужна картина. he says, man did steal the fruit, Чоловік вкрав плід, but I must climb the tree. але я маю залізти на дерево. A tree of life to all, Дерево життя для всіх, but only me. окрім мене. Jesus, when he says, man stole the fruit in the garden, now I must climb the tree, the cross. Тобто Ісус каже, що людина вкрала цей плід в саду, але я маю бути на хресті. And that tree, that cross is life for all. І цей хрест – це життя для всіх.
But he says, but not for me. Але він каже, але не для мене. It says, by his dying, he brings life. Через його смерть він приносить And життя. of course, then being raised from the dead, the resurrection it's a victory and a І promise. звичайно, що воскресіння з мертвих – це перемога. And it's a promise І це обітниця, that one day he is going to renew all things. що одного дня він відновить всі речі. In Romans 8, Paul says that creation В Римлянам 8 розділі написано, що творіння it's groaning. тяжко здихає. It's Стогне, зітхає. Yeah. Waiting for it to be remade. Очікуючи бути відновленим. Yeah. So what is then, how do we apply then this commission to us? І як ми відносимо це доручення до себе? Well, back to James K.A. Smith again. Same guy. І знову ж таки, той самий чоловік, Джеймс К.А. Сміт. Right. He says, it starts by us acknowledging Він каже, що це починається з того, що ми визнаємо, something is wrong. що щось є не так. But then he says, but the body of Christ Але він каже, що тіло Христове should be a testimony має бути свідченням to the kingdom that is coming. для того царства, яке має прийти. Basically, witnessing to the world that things are going to be different. По суті, свідкуючи світу, що речі зміняться. Our work and our practices, Наша праця, те, що ми робимо, наші діла, it should give a foretaste має бути таким присмаком of the new city, того нового міста. right? And so that it should include a protest to the way things are. І це має включати все протест того, як зараз речі відбуваються. And a critique, you know, І критика. yeah. He says, we are called to be witnesses. Ми покликані бути свідками. What does that mean? Що це означає? That means that should you be an environmental activist? Це означає, що ви маєте бути відстоюючим Активістом, for the навколишнє середовище. Так, активістом навколишнього середовища. Yeah. Так. You should care. Так, вам повинно бути не все одно. I think it was a couple of weeks ago, I read something where the last white rhinoceros male died. Декілька тижнів тому я прочитав, що останній білий носоріг помер. So the species is extinct. Тобто цей вид вже вимерлий. That's sad. Це сумно. You know, if it was just a matter of evolution, we'd be like, why is that sad? It doesn't make any difference. Якщо б це було все питання еволюції, то ми б сказали, а що тут такого сумного? In fact, it just, it's actually good. You know, we got to Взагалі, get rid of one, you know, та й more добре, ще менше з ким змагатися. right? But no, we care, right? Але нам не все одно, ми піклуємось. Because God cares. God created those rhinoceroses. Бо Богові не все одно. Бог створив цих носорогів. Yeah. So in conclusion, each human being is important. І на завершення, кожна людина є важливою. Life is important. Життя є важливим. Nature Природа is important. важлива. And one day, І одного дня we will see what it was truly meant to be. ми побачимо, як воно насправді мало бути, як воно було призначено. Let's pray. Давайте помолимося. God, we thank you that you have made us. Боже, ми дякуємо тобі, що ти створив нас. And you have placed us in this world that you have created. І ти помістив нас в цей світ, який ти створив. And yes, God, we recognize that there are things that are not right in І this так, world. Боже, ми усвідомлюємо, що є речі, які відбуваються не так, як мало. We pray that you would fill us with the hope І ми молимо, щоб ти сповнив нас надією, that you will one day restore all things. що одного дня ти все відновиш. Teach us how to care. Навчи нас, як піклуватись. And teach us how to see you in all that we do. І навчи нас бачити тебе у всьому, що ми робимо. In Jesus' name. Молимось в ім'я Ісуса.
Amen. Амінь. Amen. Why don't we stand? Давайте встанемо. Від найвищих вершин до глибин моря, у творивах сяє величність Твоя. Від осіннього листу до квіту весни, все творіння возносить до Тебе пісні. І звіщає невимовний і невинний, зорі на небі містив і дав кожній ім'я, і дивовижний, нездоланний і всесильний, у трепеті з наших колін величаєм царя. І дивовижний Бог показав кожній блискавці, де її шлях. І комори на снігу звів на небеса, світло сонця вімкнув, запустив його руки. Нічну одягаєш ти світ, безбарвено, невимовний і невинний, зорі на небі містив і дав кожній ім'я, і дивовижний Бог, нездоланний і нестильний, у трепеті з наших колін величаєм царя. І дивовижний Бог, невимовний і невинний, зорі на небі містив і дав кожній ім'я. І дивовижний Бог, нездоланний і всесильний, в трепеті з наших колін величаєм царя. І дивовижний Бог, і дивовижний Бог, невимовний, невимовний і невинний, зорі на небі містив і дав кожній ім'я. І дивовижний Бог, нездоланний і всесильний, серце моє до глибин вкрила милість Твоя. І дивовижний Бог, і дивовижний Бог, серце моє до глибин вкрила милість Твоя. І дивовижний Бог. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хотіли би нагадати про щотижневі зустрічі, які в нас є. Would like to remind you about our weekly meetings. Як нагадування, ви маєте брошури, And as a reminder, you have brochures, в яких ви можете прочитати. and you can read about it all Але there.
як нагадування, в понеділок молитовне в Тані Чміль. Just to remind you that on Monday there's prayer meeting at Tanya Chmil's О 6:30. at 6:30. В середу вивчення ми продовжуємо вивчати 1 Самуїла. On Wednesday we continue our study of 1 Samuel. І це буде о 6:30 в мене і в люди вдома. At 6:30 at my home. В четвер вивчення на англійській мові. Thursday Bible study in English. Все ще продовжують вивчати Єфесян. They continue studying Ephesians. І це буде в Лоренса і Колін вдома. And at Lawrence and Colleen's. І наступної неділі And next Sunday в нас є окреме оголошення. Таня зараз скаже про нього. we have a separate announcement. And Tanya Але is служіння, gonna share. як завжди, на 11 годину. But our service is as usual at 11. Не так, як сьогодні. Not like today. Ми вже перестраюємо наші годинники на час український. We are resetting our clocks to the time that is all over Ukraine. Голгофа запізнюється зі всім. Calvary Chapel is usually late with everything. Тому ми на 11 годину наступної So неділі. at 11 next Sunday. І перед тим, як Таня ще скаже, буквально ще нагадати, що всеукраїнська конференція And буде to remind you that National Conference буде з 10 по 13 травня. is going to be May 10 through 13. Про гроші ми ще скажемо, як тільки буде інформація. And concerning money, we're going to let you know as soon as we find out. Але вже можете починати відкладати. But you can start setting money aside. Розбирати на конференції будуть послання до римлян. And we're going to study epistle to Romans at the conference. Тому вже плануйте. Це буде особливий час. So be planning. It's going to be special time. Таня. Наступної неділі. Тут можна? Просто вже не треба робити. Наступної неділі ми будемо робити ярмарок. Next Sunday, we're going to have a beneficial sale or fair or fundraising sale. Це для того, щоб зібрати фінанси для благодійної кухні. It's the money going to go towards soup kitchen. Всі запрошені прийняти в цьому участь. And everybody's invited. Купувати, звичайно, що. Of course, to buy. Але якщо у вас є щось, що ви можете віддати, мається на увазі, щоб це було продано. Or if you have anything that can be donated for sale. Чи це щось ручної роботи, таке як листівки, випічка, якісь сувенір ручної роботи. Anything that is handmade, any postcards or bakery or anything like that. І також може бути щось, що у вас є, якась річ, навіть одежа, навіть any item, там, like сумочка, clothing будь-що. or purse. Але, звичайно, що в нормальному стані, не те, Of що... course, in valid state. І ви можете поставити свою ціну на це. And you can set a price. І бажано, щоб кожен той, хто приносить, щоб поставив свою ціну, і ми зробимо місце в там тій кімнаті, It щоб would be це все. preferably if you would set a price for your item that you bring. І одним словом, так що приносьте So please речі, bring your stuff, приходьте з грошима. bring money. І ті, хто вже мають на своєму серці якась думка, ідея, ви точно знаєте, що будете приймати в цьому участь, ззаді на столі біля шкатулок. And those who already made up mind and you're going to participate in this, and on the table in the back, Є листочок, на якому написано ярмарок, і там можете записатися, щоб ми більш-менш могли зорієнтуватися, хто... there is a sign-up sheet. So just to let us know how many people is going to be involved. Дякую. Thank you. Ще нагадати про сьогодні ввечері не буде дій. Another reminder that Послання книги дій.
This evening, the book of Acts study is cancelled. Переноситься на наступний раз. It's moved to the next time. На цьому наше служіння завершене. And our service is over. Хай Бог благословить ваш тиждень. May God bless your week. Не забувайте, що у нас є чай, печиво,
Father, forgive them, for they know not what they do. Forgive them, they know not what they do. Father, forgive them, for they know not what they do. Forgive them, they know not what they do. Today, Father, forgive them. You will be with me in paradise. Forgive them. You will be with me today. Today, Father, forgive them. You will be with me in paradise. Forgive them. You will be with me today. Today, Father, forgive them. You will be with me in paradise. Forgive them. You will be with me today. Today, Father, forgive them. You will be with me in paradise. Forgive them. You will be with me today. Today, Father, forgive my God. You will be with me in paradise. Forgive them. You will be with me today.